Долотоки, янки та бензопили. Третю добу у Богдані триває активний ремонт старої і вже аварійної мостової переправи до присілку Бребоя. Металеві опори накрили брусом, їх укріпили та надійно зафіксували. Даний міст, значить, із даною конструкцією може витримувати навантаження, ну там 25 тонн. Товщина настилу 20 сантиметрів і лижньовки 10 сантиметрів. За роботу взялись тамтешні лісівники, яким будувати подібні переправи не в новинку. На все про все знадобилось 60 кубометрів лісу. У нас біля 5 мостових переправ. Ми зробили капітальний ремонт по вулиці Довбуша, зараз по вулиці Брабоя, по вулиці Піханка також провели ремонт пішохідного моста. І так розташована наша місцевість, що люди користуються такими переїздами, переправами. І воно, міст даний вже потребує майже кожні 10 років ремонту, тому що він є дерев'яний. Інакше тут не дозволить технологія бетонного або іншого. Виконавцем роботи є Грахівський держлісгосп, що дає змогу швидко провести ремонт і, можна сказати, дуже така ринкова ціна конкурентно спроможна, тому що нам виходить у половину вартості. Наразі триває упорядкування переправи та облаштування поручнів. Робота кипить в центральному парку села. Нещодавно тут встановили дитячий ігровий комплекс, а місцину в майбутньому перетворять на центр відпочинку. Зараз триває зачистка біля огорожі. Опісля візьмуться за місце для парковки. Виникла необхідність у будівництві паркувальних місць, тому що знаходиться тут скупчення людей, дітей, початкова школа, дитячий садочок, прикордонна застава. Тому парк зараз, після того всього, коли огородився, є змога дітям відпочивати, дитячий майданчик. Огородили його біля річки, провели частково вже будівництво тротуарів. Інфраструктура, звичайно, приємна, коли покращується. Дороги теж приводять до ладу. 6 кілометрів центрального автошляху покриють суцільним асфальтом. Все планують завершити до кінця цього року. Є необхідність у продовженні тротуару, тому що то є рух, діти, школа розділюється на три частини. І безпека руху, перш за все, дітей, безпека в будівництві тротуару. Туристичне село модернізується швидкими темпами. В майбутньому більше уваги приділятимуть зонам відпочинку та укріпленню берегів.